Минулого тижня ми вже розповідали про заходи щодо зміцнення транскордонної безпеки, спрямовані на запобігання паводків та затоплення внутрішніми водами в межиріччі річок Тиса та Тур, які невдовзі реалізовуватимуть на Закарпатті в рамках проєкту «Safe Tisa». Нагадаємо, на українській території він передбачає реконструкцію 9,5 кілометрів лівобережної дамби Тиса між Тековом та Гетиною, що на Виноградівщині. Цими днями у місті Виноградів зібралася басейнова рада Тиси, аби детальніше обговорити ситуацію і посприяти обізнаності місцевих громад щодо водно-екологічних питань регіону. Сьогодні у нас друге засідання басейнової ради. Перше відбулося в місті Берегові цього року. На сьогоднішньому засіданні ми розглядали впровадження нового проєкту транскордонної співпраці. Це по будівництві берегозакріплюваної споруди від Текова, від села Текова до села Гетині. Минулого тижня ми проводили урочисте відкриття, стартову конференцію. Як вже зазначалося, основним елементом проєкту є реконструкція на українській території дамби, а також будівництво локального протипаводкового центру в селі Тисобекінь. Цей центр буде підключений до системи АІС ТІСА, і він дасть змогу нам оперативно мати інформацію про ту ситуацію, яка є на даному моменті. Там буде в цьому центрі буде мінімальна кількість, наприклад, аварійного запасу, який треба безпосередньо в тому чи іншому випадку. Цей центр буде забезпечений сучасною технікою комп'ютерною, буде навіть підключені сонячні батареї для того, щоб бути практично автономним. Обговорили на засіданні реалізацію місцевими органами виконавчої влади заходів, спрямованих на будівництво нових, проведення реконструкції та капітального ремонту діючих каналізаційних очисних споруд у населених пунктах області для покращення якості очистки стоків і виключення скиду забруднених стічних вод у водні об'єкти басейну річки Тиса. Всі очисні споруди, які нараховувалися від Ясіня, закінчуючи до Хуста, були зруйновані катастрофічними паводками 1998 року, 2001 року. І практично у цих верхніх населених пунктах відсутнє централізоване водовідведення. Тобто каналізаційні мережі є, очисних споруд немає. І це також негативно впливає на навколишнє природне середовище. Реконструкції потребують каналізаційні очисні споруди міст Ужгород, Мукачево, Виноградово, Хуст. Практично всі великі міста, які мають очисні споруди, і вони працюють, але вони потребують реконструкції в частині повної очистки води. Звичайно, це потребує додаткового фінансування. Однак, як зазначили на засіданні, органи місцевого самоврядування практично не працюють над пошуком та залученням інвестицій в цю галузь, а тому подумати є над чим. Також на зустрічі йшлося і про основні проблеми водопостачання та водовідведення міста Виноградів та шляхи їхнього вирішення. Знову ж таки, завдань чимало, коштів мінімум. Але додамо, що ситуація, як нас запевнили, не критична. У нас на території області є така трішечки специфіка, що найбільшими водокористувачами є житлово-комунальні господарства, які надають послуги з водопостачання, водовідведення. І також найбільшими скид якраз роблять ці підприємства. Критичної ситуації немає. Богу дякувати, у нас не так сильно розвинута промисловість, щоб забруднювало хімією. До речі, на це засідання завітали не всі представники населених пунктів, яких безпосередньо стосується реалізація проєкту. З 8 були присутні лише 3 голів сіл. Додамо, що інформація про захід на сайті басейнового управління була оприлюднена ще 28 листопада.